39-річний житель Луцького району 30 квітня їхав на велосипеді у стані алкогольного сп'яніння по проспекту Волі і зіткнувся із припаркованим автомобілем «Шкода Октавія», після чого впав на проїжджу частину. За інформацією поліції Волині, внаслідок ДТП велосипедист отримав тілесні ушкодження. Його госпіталізували. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за статтею 291 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення чинних на транспорті правил. Слідство триває.